Не знаю, чим ця пригода в них закінчиться. Що це на ньому таке виросло? Чому не варто орієнтуватися по моху? Точно робота дятла. Привіт! В цьому відео я покажу, скільки всього цікавого можна зустріти в лісі, навіть можна сказати в лісопарку, не відходячи зі стежки. Як бачите, просто можна сказати стежка як дорога, де постійно ходять люди, їздять велосипеди, але природа тут трохи вже така нелякана. І дивіться, скільки всього цікаво насправді в лісі, якщо просто зупинитися і придивитися. На превеликий жаль, багато річків гине під колесами велосипедів та під ногами людей, які не дивляться, що вони знизу. Знайшов таку цікаву штуку в лісі. Дерево ще живе. Це якийсь граб чи щось таке. А поруч сосна, і я не розумію. Наче ж це не кора сосни. Що це на ньому таке виросло? Може, хто знає? Розкажіть. Врятували жучка, прибрали з доріжки, по якій інтенсивно рухаються велосипеди. Дивно, як він взагалі її подолав. Поруч бабка пролетіла. Сподіваюсь, далі його життя складеться добре. Вперше довелося зазняти, як паруються клопики. Метелик гарний літає. Ось тут комашка гребе в своїх справах. А геть поруч паучок зробив собі мереживо. Маленька мурашка напала на гусіньку. Не знаю, чим ця пригода в них закінчиться. Але якщо придивитися, все в природі кудись рухається і заклопотане своїми справами виживання, продовження роду. Ох, як тікає гарно. Не знаю, чи вдасться ці гусені вижити, коли вже її знайшли мурахи, чи вони її вполюють. Залишиться це загадкою, бо треба рухатись далі. А це такі маленькі комашки, манюпусінькі, блакитні, може це світлячки. Знайшов такого гігантського павука, який жує якусь комашку. І він настільки великий, що його довелося навіть зняти на мою камеру, яка не вміє близько фокусуватися. Тут 2,5 метри, чи 2, десь мінімальна фокусна відстань, якраз на ній я працюю. Але з кропом на відео якраз виходить, що павук настільки великий, що заповнює повністю весь кадр по висоті. Ось такі грибочки виросли в лісі. І багато ще ми побачимо різних. Вітер хитає крону дуба, і з нього активно падають жолуді. Принаймні зараз сипалися. Ледь по голові не отримав. Ось, наприклад, такі. І там далі більше. А ось така симпатична купка грибочків. Геть манюньких. Бачите, які жолуді на фоні них велетенські. А тут на опалій деревині виросли такі цікаві пласкенькі грибочки. Тут рясно. І з зрізу сосни інші грибочки ростуть. Взагалі ці дерева, які падають, дуже важливі в екосистемі, адже вони є і поживою для грибів, і оселею для комашок і інших рослин. І важливо їх залишати перегнивати, щоб в породі все правильно працювало. Якщо бути уважним і придивлятися до дерев, то можна знайти ось такі, де дятел шукав собі здобич.
поживу, якогось хурбачка, короїда. Знизу багато маленьких дірочок, а зверху ось така крупніша. Можливо, тут була колись гілка, і вона вигнила просто і випала. Тому що зверху бачу теж такі є сліди. Але ось це внизу точно робота дятла. Такі гарні червоні плоди. Листя наче глід, але плоди точно не глід. Не знаю, що це таке. Спекотну погоду, звісно, важливо підтримати правильний рівень води в організмі і не дати собі зневоднитися. Краще воду, звісно, носити в якійсь термопляшці, щоб вона не нагрівалася, а бутерброд, щоб не зіпсувався, я запакував таку пляшку для їжі. Ось так, дуже зручно. Подвійний бутерброд заліз через горловину. І він не перегрівся і не зварився в рюкзаку, бо на вулиці дійсно дуже спекотно. Якщо довго сидіти, причаївшись в лісі, то тваринки здають сміливіші. Там скаче вільшанка, а поруч зі мною повзала ящерка. Під липою на гілочці. Ага. Ось на дереві чималенький деревний гриб. Мабуть, на нього щось падало. Якісь пошкодження на ньому. Нетипові. Зараз спробую показати, як він виглядає знизу. А там такі пори. І з них, коли він достигне, будуть сипатися спори. Розносити його далі. Десь приживеться і буде рости наступний гриб. Десь там стукотить дятел. Тук-тук-тук. Чули такий різкий писк? Це голос дятла. Великого, середнього чи малого. Переважно вони так звучать. А от жовни, зелені, сиві і чорні, геть по-іншому видають звуки. Такий дебелий жучок. Якийсь родич скарабея. Ті були такі блакитні, а цей зелененький і трошки крупніший. Ну, повзи, дружок. А ось тут, обабіч дороги, покопано, напевно, якийсь кріт, може зимурийка, і в день сюди не побачиш. Вони переважно вже надвечір вночі якусь активність проявляють. Але геть свіжі покопки. Є така інформація, що мох росте на північ дерев, але це хибно. Наприклад, тут майже на всіх деревах мох повернутий чітко на захід. Північ буде на мене. І ще один приклад, чому не варто орієнтуватися по моху. На цьому дереві він росте в західному напрямку, а на цьому в північно-східному. Два дерева поруч, тому не можна казати, що тут якісь різниці в кліматі чи де вони ростуть. Ось приклад. Не робіть цього, не орієнтуйтесь по моху, орієнтуйтесь по компасу. Ось на цьому дереві зручно роздивитися на плоди в різній стадії розвитку. Зараз переключимо камеру, щоб було трошки краще видно. Ось плід, який ще достигає. Бачите, тут 4 буде. А ось плід, який, мабуть, погано запилився і тільки один утворився. До речі, він вже майже стиглий. А ось так видно, як вилазять вони. І потім вже ось окремі плодики. Навіть плодова частина відійшла і вже на стінинки чорні видно. Але рослинка навіть не втратила ці квіточки, які були навколо них. Пелюсточки. Отак цікаво, на одному дереві можна роздивитися майже всі стадії. Ну, крім квітів, бо їх вже тут я не бачу. Але по пелюсточкам можна уявити, як вони собі виглядали. Хоча, може, це і не пелюсточки. Тим не менше, гарний приклад для вивчення. Окраса здорового лісу, отак краще, це здоровий мурашник. Хоча цей і не дуже здоровий в сенсі розміру.
Насправді за мурашками можна годинами спостерігати, як вони клопочуться в своїх справах. Цікавіше було прийти зранку або надвечір, щоб ще побачити, як вони розмуровують проходи або навпаки на ніч їх зачиняють. Тут теж можна бачити, як вони тягають їжу, хтось стоїть на сторожі, десь переносять яйця свої. Багато них справ і усіх різна робота. Гарний об'єкт для спостереження, якщо їх, звісно, не турбувати і не кривдити. В природі багато красивого не тільки живого, а й вже того, що віджило своє життя. Ось, наприклад, цей залишок дерева, пеньок, а мені нагадує скелі якоїсь гори. Якщо трошки абстрагуватися і підключити мінімально свою уяву. На перший погляд ліс здається геть порожнім, і нічого крім дерев тут нема, то насправді дуже багато різної природи. Треба просто бути уважним і придивлятися.